Новий транспорт для Полтави. 10 мільйонів євро на тролейбуси для полтавців виділить Європейський банк реконструкції та розвитку. Про це повідомив нардеп Сергій Каплін. Невдовзі місто отримає 40 нових енергоефективних тролейбусів із низькою підлогою. Крім того, частину коштів спрямують на модернізацію тягових підстанцій і зупинок електротранспорту. Кінцеве вирішення питання полягає у повній комуналізації транспорту. Для цього ми повинні придбати нові автобуси і нові тролейбуси. Перша партія тролейбусів буде придбана за кілька місяців. Ми укладаємо, поновлюємо договір з Європейським банком реконструкції і розвитку. Кредит для купівлі 40 тролейбусів. Це проблема кожного міста без винятку. І держава, президент країни і прем'єр повинні підтримати кожне місто, кожну область у їх бажанні придбати власний транспорт і контролювати транспортну галузь.